Так само на Хортиці можна спробувати відчути себе справжнім козаком. Тим більше, що саме сьогодні українці відзначають ще одне не менш важливе свято – День козацтва. І це гарна нагода згадати про те, як жили славетні запорізькі вояки. Для того, аби розкрити особливості життя родових козаків, в історико-культурному комплексі «Запорізька Січ» відреставрували курінь, що став живим інтерактивним майданчиком для його відвідувачів. Детальніше про нього розповість наша козачка Маргарита Компанієць. Курінь – це житло для загону вояків. Загалом їх було 38. Кожен мав свою назву. Цей нарекли пластунівським. На чолі стояв курінний отаман, якого обирали на раді. Для облаштування цього куреня було використано багато історичних документів. Приміщення розділене на сіни та житлову кімнату. За описом козацького куреня, в сінях у козаків знаходилась кабиця. Така відкрите вогнище, де стояли казани або один, або кілька. І в цих казанах куреній кухар, ось тут його робоче місце, готував їжу для козаків, варив. Один опис свідчить, що в одному куренні могло бути більше 500 козаків записано. В іншому куренні більше 100. Але це не значить, що всі ці люди одночасно перебували в цій хаті. Декілька років тому в цьому курені трапилася пожежа. Загорівся дах. Тому науковці вирішили реконструювати його максимально автентично. На це пішло понад 200 тисяч гривень. В експозиції представлено житловий одяг з типових лицарів, посуд, зброя, деякі речі домашнього вжитку та промислові знаряддя. Цей курінь став справжнім інтерактивним майданчиком, де кожен його відвідувач може відчути себе козаком. Оцей от пластунівський так званий курінь – це перший курінь, який показує життя, побут козаків 17-18 століття. І робимо акцент саме на тому, щоб цей курінь став працювати в форматі інтерактиву, щоб людина занурювалася в історію. Ми хочемо надати інформацію про козаків, які були в куренях, тому що дуже багато людей, які зараз живуть, мали предками своїх запорозьких козаків. Мені дуже подобалось. Там я узнав много нового про оружие казаков, также про, ну, про вещи обыденные казаков. Ну, очень интересно и познавательно. Мне понравилось. Виставка нині є відкритою для усіх відвідувачів. Вхід коштує 24 гривні для дітей і 48 для дорослих.